Квест «Пізнай своє місто» приурочений першій писемній згадці про Тернопіль, яка датується 15 квітня 1540 року. У документах йшлося про зведення у місті оборонного замку Яном Тарнавським. Організатори стверджують, таким чином хочуть долучити тернополян до вивчення історії рідного краю. Ми влаштовуємо квест, який відбудеться 16 квітня. Планувала на 15 квітня, тому що це така дата для Тернополя, на честь якої навіть наша вулиця названа. Але перенесли на вихідний день для того, щоб всі люди могли прийняти в ньому участь. Квест взагалі стартує з центральної площі нашого міста о 16 годині. Команди матимуть приблизно 10 завдань, частина яких спрямована на пошук цікавих місць у Тернополі. Тому учасникам треба мати зручне взуття та спортивний одяг. У кінці квесту їх нагородять грамотами та подарунками. Дуже багато є завдань, скажімо так, які вас потім дуже приємно здивують, тому що дуже багато є історичних пам'яток, про які ми з вами зовсім не знаємо, хоча б ходимо повз них щодня. Тому взагалі ми рекомендуємо зібратися у команди від 3 до 5 чоловік, обрати капітана, з яким необхідно буде вести, скажімо так, зв'язок. Для участі у проєкті охочі мають знайти у соцмережах спільноту «Молодіжна міська рада Тернополя» та здійснити реєстрацію або зателефонувати за номером 063 853 79 49.